знову новини у файному ранку. Щойно отримали інформацію від медиків. Вони повідомили, що цієї доби було багато випадків, коли вони виїжджали до травмованих. Зокрема, двох поліцейських вночі у Тернополі побив чоловік, якого вони намагалися затримати. Сталося це о 1:23 на вулиці Героїв Крут, 4. У 23-річної поліцейської струс головного мозку, гематома голови. У 28-річного поліцейського закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, гематома голови. Їх доставили в університетську лікарню, повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. О 2:05 бригаду медиків викликали на вулицю Стуса. Там у розважальному закладі невідомий побив 23-річного хлопця, який отримав травму правого коліна. Його доставили в лікарню швидкої допомоги. Вчора о 20:37 бригада швидкої виїжджала на вулицю Нечая, 38. Там невідомі побили чоловіка 45 років. У нього закрита черепно-мозкова травма. Також струс головного мозку, закрита травма носа, забій голови. Його відвезли в університетську лікарню. І цієї доби лікарі надавали допомогу травмованим під час двох ДТП. Одне із них сталося на вулиці Злуки о 20:27. Там на пішохідному переході автомобіль збив 28-річного чоловіка. У пішохода закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки і закритий перелом лівого стегна, доставлений в університетську лікарню. Друге ДТП трапилося о 22:57 на вулиці Злуки, 45. Зіткнулися автомобіль і мотоцикл. У 27-річного водія мотоцикла закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і забій голови. Його медики відвезли в університетську лікарню. Загалом за добу лікарів області 329 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 108 людей. У Тернополі було 153 виклики і до медзакладів доставили 46 осіб, каже Стефанія Душак. Сьогодні на Тернопільщині абітурієнти складатимуть ЗНО з біології. Зареєструвалися на нього в області 7830 учасників. У Тернополі тестування пройде у 9, 10, 11, 13, 15, 20, 21 і 26 школах. Учасники до пунктів тестування зможуть увійти о 10:15, а іспит розпочнеться об 11. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. Тестування в нас має зареєстровано понад 1700 учасників і 8 пунктів тестування. Триватиме тестування з біології 120 хвилин. 11 червня складатимуть тест з географії абітурієнти. Зареєструвалися на нього 2615 осіб. З хімії 13 червня зареєструвалися 462 особи. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. Сьогодні о 12-й годині в обласному господарському суді відбудеться чергове підготовче слухання про передачу приміщення Тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руській, 23, на баланс обласної ради. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, у приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення. 21 лютого Тернопільська обласна рада звернулася до господарського суду області із позовом до відповідачів міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради, провадження відкрили 18 березня.
Сьогодні другий день змагань багатоборства кінологів на першій західно-оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України, які проводять на території 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України у Тернополі. Участь беруть 7 команд. 2 команди з Хмельницького, 2 команди з Львова і також по одній команді із Івано-Франківська, Вінниці та Луцька. Про програму другого дня розповість головний суддя змагань Дмитро Мазурик. У нас заплановано ранок слідова робота. Ми будемо ходити в поля по пошуку злочинця, скажімо так, умовного злочинця. І після чого буде ще в нас виборка людини. Змагання розпочалося вчора. 7 учасників виконували вправи на знання 8 команд та долали смугу перешкод. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Учасники шикуються. Головний суддя Дмитро Мазурик розповідає правила змагань. Після того, як закінчить учасник перший, 2 хвилини на вихід другий. Зрозуміли? Ставте мене. Старший кінолог Дмитро Ковалишин з Хмельницького розпочинає змагання з собакою Шерифом першим. Старший кінолог кінологічного зводу з військової частини 353 на багатоборство кінологів прибув. Учасник змагань Дмитро Ковалишин із собакою Шерифом, якому 4 роки, підходить до квадрату майданчика, де підопічний виконує вправи на знання 8 команд на слух і жести. Після виконання вправ із 100 можливих балів набрав 75. Стоять, сидіть, голос, голос, ко мені. Вправи загального курсу. Навики загального курсу були спочатку від команди лежати, стояти, сидіти, голос, до мене, рядом, місце. Так само і команда, це м'ячик, це апорт називається. Так само все це повторювалося жестом. Виконує вправи 4-річний собака Річард. Команда йому подає старший кінолог зі Львова Назар Гурський. Начальник кінологічної служби Сергій Кендич тренує Річарда з 2014 року. Собака проходив службу в зоні проведення операції об'єднаних сил, де на блокпостах виявляв вибухонебезпечні предмети, за що нагороджений медаллю за доблесну службу 3-го ступеня. На одному із блокпостів службова собака була чи вилучила в автомобілі 2 гранати, вилучила купу набоїв до різної виду озброєння, із чим була заохочена за віддану службу 3-го ступеня. Медаль дається в тих випадках, коли службова собака робить показники під час антитерористичних операцій там в зоні проведення ООС. Зараз ми показали свої можливості по навикам загального дресирування. Оцінює учасників головний суддя Дмитро Мазурик. Ми проводимо змагання на першу західно-територіальну управління Національної гвардії України, на першу з кінологів. Відбираємо команду кращих і плануємо залучатися на змагання, які плануються в вересні місяці Національної гвардії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Переможців нагороджуватимуть 7 червня. Наступний наш випуск за півгодини. Дивіться.